щось комусь доводити, можна просто надіти корону, показати свою найгарнішу посмішку світу та почувати себе принцесою. А от конкурсанткам Міс Кривий Ріг 2019 буде нелегко, адже попереду справжня боротьба за титул. Ух ти, які цікаві персонажі нас зустрічають! Обов'язково треба зробити фоточку з ними. А тим часом гості вже збираються. Треба дізнатися, за кого вони прийшли вболівати і чи підтримують проведення конкурсу краси у нашому місті. Я прийшла підтримати третій номер. Третій номер? Ви також? Ми також третій номер. Ну і взагалі за всіх учасників, за всіх дівчинок, вони великі молодці, досягли вже, я вважаю, великих висот, що вони сюди попали. Ні для кого не секрет, що Кривий Ріг славиться і талантливими людьми, і красивими людьми, красивими душою, красивими внешне. Поэтому я думаю, этот конкурс очень уместен. Вот такого формата масштабного, именно в новом формате, в новом ключе, когда это больше, наверное, немножко с коммерческой какой-то историей, с коммерческим подходом и с более таким новым, свежим, конечно, да, и побольше, чем больше, тем лучше. Я думаю, що підтримка моїх близьких допоможе мені і просто дівчата там всі в такому шалемому, не знаю, настрої. Звичайно, допоможе, не хвилюйся, все буде гаразд. Я бачу, що ти добра, гарна людина, в тебе все вийде обов'язково. Які у вас відносини з дівчатами на конкурсі? Ви дружні? Ви знаєте, я спочатку думала, що там буде дуже жорстка конкуренція, але потім я роздружилась, роззнайомилася з учасниця мої дуже круто. Немножечко волнуюсь, не без этого, но все равно я уверена в себе, уверена в своей цели и надеюсь, что победа будет на моей стороне. Я сюди прийшла не прямо за победу, я прийшла сюди поучаствовать, попробувати свої сили, показати свої таланти, вот, і, возможно, научиться чому-то новому. Були сложності, нужно було много репетировать, ми з дівчатками очень много репетировали, я работала, не успевала, вот, но главное не здаваться. Сьогодні все буде в кращих традиціях конкурсів краси. Гарні дівчата, шикарне дефіле та, звичайно, конкурс талантів. Лишилися останні хвилинки перед виходом на сцену, а я рада підтримати учасниць. Вони дуже кльові та позитивні, і я щиро бажаю їм успіху. І впевнена, що не тільки я. Желаю всем, искренне желаю всем победы. В любом случае, они пришли, они уже победили. Желаю всем участникам большой победы. Они в любом случае уже все победители. А на сцене тем часом горячее дефиле в бикини. Санток приїхали привітати навіть зіркові гості. Кращі танцювальні колективи міста. Арсеній Журавель – учасник талант-шоу «Голос країни» і відома співачка з Кривого Рогу Маша Гоя. Не менш талановитими виявилися і учасниці конкурсу. Вони дивували глядачів авторськими віршами, запальними піснями і танцями, кулінарними здібностями та повітряною акробатикою. Ох, вже й нелегкий вибір для членів журі. Але діватися нікуди, треба обирати кращу. Кожна красуня отримала свій титул. Проте не обійшлося і без фейлу, коли щось наплутали і ледве не обрали не ту міс. Буде точно що згадати. Головне – підходити до всього з почуттям гумору. Обрали міс. Було нелегко, бо вже не раз я вам казала, що найкрасивіші та найкращі дівчата саме у Кривому Розі. І пам'ятайте, що справжня краса – то є внутрішня краса. А з вами була я, Марія Хоростецька. На все добре!